Ти повідала? Аби ми одійшли, бо боїться. Ми маємо доктора, аби вилечили. Добре, пане. Шун мадара. Іра не придав тобі доктори, скадиньо. Аля палту, панадара. На кама в доктори зупин мирава. Придав, що боїться, що умре. Не тара жанни сумарин. Не заволать докторов. Не, за мене волайте. Розумію. Мам ту слепу дівчину. Я вірю, є мені то люто. Там є. Волоса Есмеральда є там. Це нам не позже. Дакула, бля, дакула, бля. Мада родили, не яблю до того. Я, міште, міште. Добре, стань, а по сумну. Kaj ti ušeš, a kaj teže zdaj? Da, ali mi še aptutiš. Uši. Povzej, aby ležala. Da, ali sad pošli uži na ti kavdi. Uz mandar. Де ки са смералдо? Ге. Си заста еден ден ме му снив. Ано. Мирко, маса добре и есмералда. Ано. Думам, че е и лепше. Не бойте са. Смералдо, мисли туке? А де ке? Міште. А кала джава? Коли поїде дома? Вже іс. На не лови. Що повідала? Повідала, що нема пенежі, аби заплатила і не мусніш. Якщо не бої, я сум тут. Я то заплачу. Міште, маша, я за Смиралду. Давай.